Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти продовжують атакувати в районах Роботиного та Вербового, проте без особливих успіхів, зазначив Олександр Сирський, який відвідав позиції. Бойові дії нині характеризуються масовим застосуванням дронів усіх типів із поєднанням артилерії та мінометів. Тож протистояння безпілотників та РЕБ наразі вийшло на перший план. Та попри важку обстановку на фронті, вдалося запустити процес ротації. Позитивом є те, що, незважаючи на доволі складну обстановку на всій лінії фронту, нам вдалося запустити процес ротації та заміни частин і підрозділів, які тривалий час виконують бойові завдання на передньому краї. Це дозволить стабілізувати обстановку і позитивно вплине на морально-психологічний стан наших воїнів. В ході роботи прийняв всі необхідні рішення для підвищення бойових спроможностей наших бригад. Разом з тим, обласна влада придбала першу 1000 FPV-дронів для оборонців Запорізького краю. Очільник ОВА Іван Федоров зазначає, цифра хоч і солідна, проте фактично це потреба підрозділів на тиждень. Тож посадовці вже закуповують наступну партію, яка міститиме дрони, мавіки та засоби радіоелектронної боротьби. Перша 1000 FPV-дронів вже готова нищити ворога на Запорізькому напрямку. Я хочу подякувати всім громадам, хто направив кошти до оборонного фонду Запорізької області. Разом ми точно зробимо більше. Допоможемо нашим військовим більше. За минулу добу ворог завдав авіаційний удар по селу Малинівка, а також обстріляв з артилерії Гуляйполе, Роботине, Новодарівку, Малу Токмачку та Новоданилівку. Внаслідок атаки по селу Долинка загинула жінка. Рашисти вбили 76-річну жінку. Вранці ворог обстріляв з артилерії село Долинка Пологівського району. Уламки російського снаряду поранили мирну мешканку, яка знаходилась на подвір'ї власного будинку. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Тим часом прикордонники за підтримки Сил оборони знищили спостережний пункт окупантів на Запорізькому напрямку. Уразили місце дислокації рашистів за допомогою дрона. Також бійці 65-ї бригади із застосуванням дронів атакували бліндажі окупантів. Удари також завдали за допомогою дронів. Без руки, без ноги, не треба було.